Ваша святість, дорогі діти, для мене велике пережиття, що в цьому місці можу зустрітися з вами таким особливим домі, дім, який приймає віру, надію, любов. Таким для нас є Святіший Отець. В цьому місці дуже важко знайти слова, які описують характер. Віра, надія і любов можемо зустріти тут на кожному кроці. Всі малі хворі, їх батьки, лікарі, кожного дня, в кожній годині несуть віру, надію і любов, виконуючи важкі виклики. Це є служба для другої людини. Guidarli nel portare aiuto ai piccoli pazienti in queste sfide così difficili. Obecny wśród nas Ojciec Święty tak pięknie i prosto nazwał to w swoim orędziu na 23 Światowy Dzień Chorego. Присутні серед нас Папа Франциск, коли в своєму посланні до хворих назвав мудрістю серця є служіння другим. Улюблений Святіший Отче, світовідні молоді, переживаємо в рік, ювілейний рік Божого милосердя. Милосердя – це те, щоб чинити іншим добро, щоб вчитися любові через турботу, через служіння іншим. Хотів би подякувати за цю мудрість серця, а улюбленому Святішому Отцю, що кожного дня так гарно вчить нас цієї мудрості серця. L'amore che si dia da fare per la carità, per l'amore del prossimo. Grazie per queste parole così sagge, grazie per la sua semplicità nell'annunciarle e grazie per insegnarci ad amare il prossimo. Ми почули промову, скеровану до Святішого Отця від прем'єр-міністра Республіки Польща, а зараз почуємо слово Святішого Отця. Дорогі брати і сестри, я не міг пропустити в цьому візиті в Краків можливість зустрітися з маленькими пацієнтами цього шпиталю. Я вас всіх вітаю. Я від серця дякую першому міністру за ці гарні слова, які до мене були спрямовані. Я хотів би бути трошечки ближче, стати до кожної хворої дитини, близько його ліжечка, вас поцілувати один за одним, вислухати хоча б хвилинку кожного з вас і разом помовчати перед стількома запитаннями, на які немає дуже швидких відповідей, і помолитися.
Nie mogło zabraknąć podczas mojej wizyty w Krakowie spotkania z młodymi pacjentami tego szpitala. Pozdrawiam Was wszystkich i serdecznie dziękuję Pani Premier za skierowane do mnie uprzejme słowa. Chciałbym zatrzymać się trochę przy każdym chorym dziecku, przy jego łóżku, przytulić je jedno po drugim, posłuchać choćby przez chwilę każdego z Was i razem milczeć w obliczu pytań, na które nie ma natychmiastowych odpowiedzi, i modlić się. Євангеліє показує нам часто і Господа Ісуса, який зустрічається з хворими, їх приймає і з охотою йде, щоб відвідати їх. Він завжди про них пам'ятає, дивиться на них, як мати дивиться на своїх хворих дітей, і чути, як відчувається в ньому милосердя. Я би так хотів, щоб як християни ми були здатні бути близько з хворими, так як це був Ісус, в мовчанні, їх пригорнути, помолитися. Наше суспільство, на жаль, є розбещено культурою відкидання, яка є противною культурі прийняття, а жертвами культури відкидання – це, власне, найбільш слабкі люди. І це є велика жорстокість. Я дуже радий бачити, що маленькі і дуже слабкі в цьому шпиталі прийняті і їх лікують. Я дякую вам за цей знак любові. Це знак справжньої цивілізації, людської і християнської. Поставити всередину соціальної і суспільної, політичної уваги в слабких людей, яких мають свої недоліки. Спотика się з хорими, приймує їх, а також хентні виходить, би їх знайти. Завше їх дострега, патрши на них, так як матка патрши на сина, який є хори, і відчува будзонце się в ній współczucie. Якже bardzo chciałbym, abyśmy jako chrześcijanie byli zdolni do stawania u boku chorych tak, jak Jezus, z milczeniem, przytuleniem, z modlitwą. Nasze społeczeństwo jest niestety zanieczyszczone kulturą odrzucenia, która jest przeciwieństwem kultury gościnności. Zaś ofiarami kultury odrzucenia są właśnie osoby najsłabsze, najbardziej kruche, a to jest okrucieństwem. Miło natomiast widzieć, że w tym szpitalu najmniejsi i najbardziej potrzebujący są przyjmowani i otoczeni opieką. Dziękuję za ten znak miłości, jaki nam dajecie. To jest oznaka prawdziwej kultury ludzkiej i chrześcijańskiej. Postawić w centrum uwagi społecznej i politycznej ludzi w najbardziej niekorzystnej sytuacji. Іноді родини знаходяться сам на сам зі своїми проблемами. І що треба робити в цьому місці, де ми бачимо конкретну любов, я би хотів сказати. Давайте будемо змножувати справи культури прийняття. Ці справи надихаються любов'ю християнською, любов'ю Ісуса, якого розп'яли, тілом Ісуса. Служити з любов'ю та ніжністю людям, які мають потребу в допомозі, робить так, що ми зростаємо в людяності і відкриває нам дорогу до вічного життя. Хто виконує справи милосердя, не боїться смерті. Часами родини позостають саме в труді отачання хорих опіку. Що робити? Z tego miejsca, gdzie można zobaczyć konkretną miłość, chciałbym powiedzieć, pomnażajmy dzieła kultury gościnności, dzieła ożywiane miłością chrześcijańską, miłością do Jezusa ukrzyżowanego, do ciała Chrystusa. Służenie z miłością i czułą troską osobom potrzebującym pomocy sprawia, że wszyscy wzrastamy w człowieczeństwie i otwiera nam ono drogę do życia wiecznego. Kto pełni uczynki miłosierdzia, nie boi się śmierci. Incoraggio.
Я закликаю всіх, які з цього євангельського запрошення відвідуєте хворих, свій особливий вибір в житті, лікарі, санітари, всі санітарні співробітники, а також капелани та волонтери. Нехай Господь допоможе вам добре виконувати вашу працю в цьому, а також в будь-якому іншому шпиталю в світі. Я не хотів би забути працю монахинь. Є так багато монахинь, які проводять своє життя в шпиталях. Нехай Господь вам дасть внутрішній мир і серце, яке здатне на ніжність. Хто евангелічну захенту хворих навідати, учинили свою особисту децизію життєву. Лікарі, пілінгнярки, всіх працівників служби здоров'я, jak również kapelanów i wolontariuszy. W szczególny sposób chciałbym pozdrowić również siostry, które często całe swoje życie poświęcają chorym. Niech Pan pomaga Wam w dobrym wypełnianiu Waszej pracy, zarówno w tym, jak i w każdym innym szpitalu na świecie. I niech Wam wynagrodzi, obdarzając Was pokojem wewnętrznym oraz sercem zawsze zdolnym do czułości. Dziękuję Wam wszystkim za to spotkanie. Zabieram Was ze sobą w miłości i modlitwie. Proszę też Was, nie zapominajcie modlić się za mnie. Ja Wam usim dziękuję za tę zustrycz. Ja nesu Was z sobą w любові i w modlitwie. I Wy також, будь ласка, не забувайте молитися за мене. Jeszcze raz serdecznie proszę, nie zapominajcie modlić się za mnie. Дорогі наші телеглядачі, розпочалася трансляція, де папа відвідує дитячу лікарню університетську, котра знаходиться біля Кракова, Прокочим. C'è ora il momento del dono del Papa all'ospedale pediatrico. Ми бачимо дар, який привіз Святіший Отець цьому шпиталю. Цю картину намалював художник П'єро Казентіні. І вона називається «Перед дверима до входу». Grande foglio raffigura un momento della vita di Cristo. Це момент життя Ісуса. Коли він прийшов в Кафарнаум і разом із Петром вони зустріли багато хворих, які зібралися там. Цей художник Казантіні, він розмістив ці фігури начебто таким колом, щоб можна було їх побачити. Не показують нам, але також побачили ми ікону, яку навзаєм подарувала Святішому Отцю, щоб також йому зробити подарунок. Благословення. А спочатку помолимось до Марії, щоб вона захищала нас. Зараз уділіть всі благословення, помолимо ще спільно до Матки Божої. Ave Maria, piena di grazia. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Benedetta, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Nechaj Was błogosławić Wszechmogutny Bóg. Отець і Син і Святий Дух.
Amen. Amen. Є десь приблизно 50 хворих дітей разом з родинами. Знаємо, що ці лікарні університетські, вони дуже такі визначні. Дуже часто в великих містах є ці лікарні і є медицинські факультети, тобто студенти мають змогу практикуватися в цих лікарнях і дуже часто є факультети фізичні, хімічні, які мають змогу просувати якісь винаходи. І ці лікарні, вони такі дуже відомі, дуже, дуже, ну так, в лапках можна сказати, популярні, тому що вони дуже прогресивні зазвичай. І, напевно, що ця в Польщі теж така. Принаймні, вона є одна з найбільших кожного року. Є 30 тисяч дітей стаціонарно і до 200 тисяч амбулаторно. Тобто дуже велика лікарня. І бачимо цих діток. Не може Святіший Отець, ніколи він не пропускає нагоду підійти до цих дітей. Вони важко хворі. Знаємо, що ті, які не мають волосся, це хіміотерапія, це значить вони онкохворі. Пам'ятаємо слова папи, який говорив вчора, що діти – це не тягар, а дар. І добре, що є такі місця, дійсно, де папа сказав, що багато сестер, черниць працюють, які віддають своє життя тут, проводять своє життя в лікарні. І також говорив, що дякував капеланам. Тобто, можна сказати, що людина, яка страждає, потребує, власне, таких місць, де відчує людську гідність. І ну, радіємо, що Польща має такі лікарні, що дійсно є лікарі, які вірять. Адже ну, це допомагає дивитися на людину, ну, не тільки, щоб заробити, можна так сказати, да? Але що дійсно ну, допомогти хворим. Тому знаємо, що Біблія дуже якби хвалить лікарів, тобто це щось, щось дуже прекрасне, але в одному моменті говорить горе, горе попасти в руки лікаря. Тому що ну, дійсно часом люди не довіряють лікарям. І тому потрібно таких лікарів, які будуть дійсно виконувати свою місію як покликання. Може, не тільки лікарі, також і інші професії, але коли людина страждає, то, напевно, потребує більшої уваги. Тому ми чули також слова вдячності папи, власне, і лікарям, і волонтерам, і капеланам, і сестрам, і всім, які виконують цю місію, так як сказала прем'єр-міністр, мудрість серця, з мудрістю серця в служінні іншим. Це так, власне, маленький такий приклад, цей візит того, про що говорив Святіший Отець. Там, на Вавелю, коли була перша зустріч з президентом, він в своїй промові сказав, що всі християни, кожна людина має завдання приймати життя і опікуватися життям. І так він підкреслив, два рази повторив це, приймати життя і опікуватися ним від природного зачаття і до природної смерті. І таким чином він дає нам ці маленькі приклади, як це можна зробити. І згадав усіх, і лікарів, і інших працівників медицини, санітарної служби, і сестер, і священників, і волонтерів також. Також у нас починаються ці волонтерські рухи. І це така велика допомога, бо дуже, дуже важко буває цим батькам, які переживають хворобу дітей, так, як сказав Святіший Отець, дуже часто вони знаходяться сам на сам з цими проблемами. І дуже часто це буває і морально дуже важко, але економічно майже неможливо, і ця родина знаходиться
сам на сам. Тут ми чуємо, як італійський коментатор говорить, що разом з папою є, ми бачили кардинала Кракова Станіслава Джівіша, який також товаришував для товаришував для папи Йоанна Павла ІІ, власне, також в різних країнах, в різних лікарнях. Так, тут є невинне страждання. Це те, що Йоанн Павло ІІ говорив, невинне страждання. Це невинне страждання, дійсно, так, як зараз сказав папа, породжує питання, на які немає швидких відповідей. І що можемо зробити? Тільки подарувати свою присутність, також, можливо, молитися. Так, молитися, і можна сказати, сьогодні це такий день молитви, тому що все розпочалося вранці, коли папа відвідував Освенцим, цей табір, потім другий табір, бір Кенау, де не було жодних слів. Це була тільки дійсно мовчазна такий візит молитовний. Передусім папа молився в тих місцях, де гинули люди, також відвідав камеру отця Кольбе, який також віддав життя, своє життя за життя іншої людини. І так само тут, де ми чули, що папа хоче молитися з цими дітьми, з батьками, які страждають. І немає відповіді дійсно такої швидкої, але те, що якби зараз буде, після цього візиту, це буде також молитва, це буде хресна дорога, і тільки може відповідь, коли людина стає на коліна, коли, власне, роздумує над стражданням Ісуса Христа, тобто тоді Господь може дати людині мир, надію, що Він вже, якби, Він, Господь, пройшов цей шлях, Він перший. Тому людина може, якби, робити наступний крок, знаючи, що хтось тримає за руку, що хтось по цій дорозі такий самий йшов. Я думаю, власне, це мовчання з концтабору Освенцим і цих дітей із шпиталю Святіший Отець понесе, так як Він їм обіцяв, я понесу вам в своєму серці і в своїй молитві. І дійсно, напевно, він буде зараз молитися і за всіх цих померлих, які, ви кажете, що там не було так багато тексту, там, напевно, стільки було цих криків до неба, коли ці люди загинали, стільки мільйонів людей загинуло, що, напевно, жива людина, коли там є зараз і про це згадує, то просто втрачає голос, щоб ці душі, які ще там, може, є, щоб вони не порушували цієї тиші, яка зараз там встановилася. Бачимо, що Святіший Отець кожному з дітей подарував розарій, на якому вони будуть молитися, або, можливо, батьки поки що будуть молитися, а потім діти теж навчаться цієї молитви. І будемо також молитися разом цю хресну дорогу. Вона передбачається приблизно о 7-й годині вечора за нашим часом. Будемо також молитися за цих дітей, які, будемо сподіватися, що мають шанси бути вилікуваним. Ми знаємо, що медицина все-таки робить прогрес, і стільки молитов, така зустріч для них. Будемо сподіватися, що Господь вислухає так молитви і батьків, і благословить працю цих лікарів, і вони зможуть вилікувати цих дітей. Також важливі слова сьогодні ми почули папи, що хто чинить діла милосердя, не боїться смерті. Можна сказати, що лікарня – це є також місце, де люди вмирають, де є смерть, де лікарі, де капелани, де
Люди зустрічаються зі смертю, але коли дійсно людина вірить в життя вічне, то ну, інакше це переживає. Да? Тобто, що дійсно можна мати мир, тому що людина якби зі своєї сторони зробила все, і решту довіряє Богові.